Кабінет міністрів України своєю постановою запустив механізм передачі державних сільгоспземель об'єднаним територіальним громадам. Це близько 2 мільйонів гектарів територій. Про це повідомив Держгеокадастр. У понеділок, 16 листопада, Кабмін ухвалив постанову, якою запустив механізм передачі земель сільськогосподарського призначення у комунальну власність ОТГ. Голова Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру Роман Лещенко зазначив, впродовж останнього місяця готувалась необхідна документація для оперативної передачі земель на місця. До слова, 15 жовтня президент Зеленський підписав указ щодо передачі земель з державної власності у комунальну, а раніше Роман Лещенко повідомляв, що територіальним громадам передадуть у власність землі сільськогосподарського призначення, але вже після проведення місцевих виборів 25 жовтня цього року.